Коротко про сьогоднішню погоду. Я не пам'ятаю такої температури взагалі повітря, взагалі такої погоди в вересні місяці. Ну, тільки що в Туреччині, хіба що. Дивіться, чистенька водичка. Слухняна собачка. Обалдеть. Просто, я думаю, що може я сьогодні навіть і буду купатися. Не знаю, не обіцяю. Зараз половина дев'ятої, вже тепло. Якщо далі так піде, то через годину буде спекотно. І я дійсно захочу покупатися. Я вже застібнула на собі повідок, на шийник, на кеті. Сьогодні нам мають... Відтираю з рук, не встигаю. Сьогодні нам мають принести наш... Ні! Ох, і красота. Ви ще не сусіди, так, Кеті? О, вся наша біглівська компанія. Да? Ми ж туди і йдемо. Доброго ранку. Лянь, дякую. Дякую вам. Дякую. Дуже приємно, дякую. Зацілували, Кеті. Дай зніму. М'ячик. Хто забрав? На коряги. А, ми разом підемо. Ви все вже на виход? Да? Ну, хорошо. Все, тоді до побачення. Ой, красивки. Бажано забрати. Хорошо. Ой, забирай. Так, ніхто не розібралися з м'ячиком. Нашли бусин. Твой, да. Дають Кеті бусин, знайшли, а вона нюхає, ні, не мій, і бігає далі. Не свій м'ячик не підходить, да? Тільки свій. Як умудрились знайти, ви мені розкажіть? Я не уявляю, де. Буся гуляла з папою. Наш папа все знаходить. Да, а у нього задача була, да, прям поставлена? А у нього мета, як він іде гуляти, має щось знайти. Чи вудку, Ваня. Чи кормушку. Це так, да, це нам точно ще пощастило. Ой, дякую, Боже. Мама так говорить, він такий класний, світоотражаючий. Вночі її видно, коли вона її відпускає, її видно. Добрий день. Тільки що крису бачили. Ходім. Один в роті, так. І тепер у нас процес. Два лапки притримала. І ще ж один треба, щоб ніхто не забрав, не дай Боже. Ой, не влазить в рот. Не влазить. Все. Єсть. Молодець, Буся. Вмістительна собака. Вона би ще якусь забрала. Вже не влізе. А рекорд був? Ну, типу, більше трьох, ні? Три м'ячики. Ну, якщо щось маленьке, то й четверте. Вона, дивіться, коли я їй закинула м'ячик. А вона там застряла і копає. Ну, давай, піднімемось до тебе. Ого! Дуже крутий підйом. Опа! Клас! Які тут краєвиди! Супер! Дивіться! Ти акула, а не собака. Блін. Поцарапала мені пузо. Назад. Давай сюди. Тепер треба сохнути. Так, будемо сохнути. Кеті, ти мені роздряпала пузо. І навіть не помітила. Тепер боюсь, щоб ти пригала коло мене.
Це ж пригає. Чудове тренування, да, Катюха? Сьогодні вранці йшли, і я її вчила не обганяти мене на повідку. Вже вона більш-менш нормально йде на повідочку, і сьогодні якраз так воно, ну, класно вийшло, само собою. Я її веду, вона тільки починає вперед, я так раз, ногою, стоп, сюди, ну, перед нею. Вона опа, останавлюється і на мене дивиться. Я йду далі знову, вона за мною йде, йде, і так починає обганяти. Я опять хоп, ногою, перед її носом. Вона раз, опять стала. Ну і, в общем, отак от буквально кілька разів я зробила, ну, раз шість, мабуть, не більше. І все, і вона перестала мене обганяти. І мало того, крім того, що перестала обганяти, слідувала за мною, от коли я там, ми йдемо прямо, а потім туди на, через дорогу, через перехід. І вона йде зліва від мене, і я йду, вона йде так трошки позаду від мене, абсолютно, ну, спокійно. І я починаю повертати сюди на перехід, і вона за мною повертає. Тобто вона периферичним зором дивиться за моєю ногою, щоб я перед нею не стала, я так думаю. І от коли куди нога йде, туди от вона і слідує. Ну, зараз будемо, ну, назад йдемо, вона взагалі вже як тіленок, вона єлі йде. А от туди, куди, коли йдемо, ну, сюди, то вона така дуже активна, тому що, ну, вона поспала, і зараз буде гуляти. От, і тому у неї є оцей момент, що бігом, бігом на пляж, бо я ще її на поводку на пляж веду. От, але взагалі, зараз чудовенько. Ми її з першого разу вже вона спокійно йшла. Вона поняла, що не треба мене тягнути нікуди, я не буду тягнутися. Вона тягне, я стала, стою. Вона, а я стою, як вкопана. Вона дивиться на мене. Я тоді починаю йти. Вона тільки натягує, я опять стала. Вона, і вона поняла, що коли вона починає тягти, ми просто стаємо. Ну, а це їй невигідно. Ну. Траншея. А де м'ячик? А воно. Травку кушаємо, правильно. Травка треба для животика, корисна, да. Кушай, кушай. Це як тільки вообще щось погане, допустим, собаця щось там з'їла, їй погано. Вона одразу виходить на вулицю, перше, що робить, це їсть оцю траву. Вона як мітьолочка, щоточка. Працює. Ох, по тіньочку. Ні, не наважилася купатися. Все ж таки. Не хочу. Кеті за мене сьогодні викупалася. Ми вже поснідали з Кеті. І валяємося. Я тут, а Кеті там. Ти прикольно приходить вона. Якщо там щось лежить, вона так стоїть, дивиться на диван, так топає, топає. Там буває, щось лежить, там зарядка, телефон, фотик, або там від комп'ютера зарядне теж. Я дивлюсь, вона явно туди хоче. Я прибираю все це, вона так прих, лоп туди, мордочку засовую і все. А я зараз поприбирала у равликів, на мені ще равлики, ну от. Погодувала їх і буду зараз робити прев'ю для вложика. Запросила сьогодні Артема в гості. Сказала, що запрошую на стейк сира гріля. От, то він купить м'ясо, а він якраз сьогодні на стрижку мав поїхати. Тут теж у нас неподалік. От, і планую сьогодні ночувати там, на тій квартирі, з Кеті. От, ми там вже стільки разів були, вона вже так то і сприймає місце своє, килимочок, одразу приходить туди, лягає, ну ви ж бачили. От, і там собі лежить. От, тому спробуємо, якщо у нас все вийде, сьогодні там переночувати, то буде чудово. Якщо будуть якісь труднощі, то ми можемо прийти сюди в будь-який момент. От, так що після обід планую піти вже туди, погодую її тут, потім візьму з собою їжу, з собою її туди. От, і там будемо тусити. Завтра Маша приїде, от, і подивимось. От,
Єдине, що проблематично там бути з нею, це те, що вона грязна і вона лягає під, ну, от, біля дивану або біля білої стіни, шпалериш білі. І коли вона треться, ну, все одно на ній пилюка ця є. Я ж її не купаю там повністю, да? От, і, ну, залишається у мами тут, от, в місцях, де вона лежить, там грязне, ну, нічого з цим не зробиш. От, тому з вулиці однозначно ми завтра підемо, якщо там заманочуємо, то зранку підемо гуляти і повернемося сюди. Тут я її покупаю, погодую, все, а потім, коли приїде Маша, можливо, теж підемо туди. Ну, в общем, буду пробувати різні варіанти. От, начебто так я з нею вже дуже хорошо домовляюся, вона реально мене слухається. Ну, не без нюансів, буває нюанси, от як вчора вона запланувала вона ще цю втечу ще з дому. Бо я ж кажу, ми йшли туди, ну, на мою квартиру, на Артема квартиру. З цими квартирами важко зорієнтувати вас. На сімейний, давайте буду так казати. На сімейний, це там, де Артема квартира. Йшли на сімейний, і вона побачила якусь їжу на підлозі. Хотіла взяти, я її смиканула, не дала взяти. Ми пішли в квартиру. Зайшли, там потусувалися, все, виходимо назад, і вона тільки ми з під'їзду виходимо, вона моментально витаскує голову з нашийника, вона вміє це робити, їй без проблем. Вона так трошки зупинилась, я не помітила, я бульк, і вискочила. І туди, до того місця, де та цукерочка лежала, я така, хвать, і знає, що я зараз буду ругати, і бігом, раз така, знаєте, на, ну, типу, в позу. І прих-прих-прих від мене. Я її убила від трошки. Вона і побігла від мене. Ну, я поняла, що немає сенсу за нею бігти, я її не дожену. І я розвернулася. І так само я зробила сьогодні. Ми гуляли на пляжу. Були там зверху, на горі я показувала. І на горі вона довго копала, я там ще з мамою, ми зізвонилися, вона мені розказувала, як вони відпочивають. Коротше, довго, жарко там, але вона висохла. І я думаю, хорошо, зараз спустимось і підемо іншою стороною, але вже підемо додому, бо вона вже висохлась і вже нагулялась. Висохла і нагулялась. Значить, ми спускаємося з гори, я йду, а там у мене поводок внизу, мої речі внизу лежали під кущем. Я йду до поводка, а вона мимо мене чухає в сторону Дніпра. І я їй, ей, Кеті, ну, вона знає, що я вже хочу зробити, і в воду. І вона тільки туди заходить, що я її вже не бачу, але розумію, що вона до води. Я бігом хапаю свої речі і убігаю за гору. Просто убігаю від неї. І стою там, взуваю, вдягаюсь, така ще думаю, зараз вона прийде, побачить, що мене немає, і хер я знайду, навіть побіжать додому. Ну, все ж таки, в мене так відсотків 10, що вона так зробить, а відсотків 90 я розуміла, що вона мене зараз шукає. І точно, я стою, взуваюся, і дивлюсь, а вона, я під горою стою, а вона забігла нагору, і я її бачу, вона дивиться вдаль, туди якраз в той бік, куди б я йшла додому, якщо б пішла. Вона забігла на гору, дивиться, а мене там немає. І я так раз затихла, щоб вона мене не побачила. І вона спустилась з гори, знову там бігає, бігає. А я прям з іншого боку, ну, конкретно. Зуваю собі далі, думаю, пошукай тепер мене. Я тебе кликала, вона побігла туди, вниз спустилася, що я з моїх очей я їх не бачила вже. Прибігає, мене немає, шукає тепер. І я далі взуваюся, дивлюся, вона опять нагору вибігла і така, встала. Така, знаєте, як, де ти? Ну, в общем, перелякана прям. Я мовчу, вона опять згори спустилася. Я собі взулась, вдяглась вже і така, ей! І вона, фух, опять нагору, хоп, на мене. І, коротше, ось вона на хей реагує, бачите? Я її привчила. Іди сюди. Будемо обніматися. Все.
Вона радісно прибігла до мене, і вже я далі йшла в інший бік, по пляжу, в інший бік, вона вже мокра, вже, звісно, мені треба ще з нею буде гуляти, думаю. Ну, ладно, і ми з нею йдемо, а вона з м'ячиком ровненька біжить, і така на мене, тільки в сторону туди, хоп, опять на мене. Коротше, вона вже контролювала мене, щоб я нікуди не ділася. От так от. Так що поступово ми з нею домовляємось, вона реагує на мої якісь оці команди, ну які от я на ходу там придумаю, як мені зручно. Бо мама їй підсвистує, а я не вмію свистіти. Я тут так говорю, щоб зараз вона не реагувала. Така ей, не така, оп, зразу. І показує їй рукою, куди йти. Вона так біжить в сторону туди, наче хоче уходити в інший бік, а, ну, тому що туди теж ми ходимо. І я їй так, ей, вона раз на мене, я показую туди рукою, вона хоп-хоп-хоп і побігла туди. Ну, в общем, такими жестами і якимись звуками я вже звертаю її увагу і даю їй зрозуміти, що я від неї хочу, і вона розуміє. От, це дуже зручно, ну, реально дуже зручно, коли собака тебе розуміє, і тобі не треба там щось ще видумувати. От. А, ну коли вона мене знайшла, до речі, от бігала по горі, я потім їй хейкнула, і вона радісно спустилася до мене, я їй дала бублік. Вона так радісно жувала бублік, і все, і вже за мною слідувала. От, ну і потім на поводку теж, назад ще йшли на поводочку, і теж я її вела. Вона тільки, а, знаєте, що ще? На людей буває гавкає на людей, і на когось гавкає, на когось ні, і дуже важко зрозуміти. Але я вже розумію, коли у неї от це таке насторожене вид, що я розумію, що зараз от на когось не реагує, а на когось отак хоп, і я розумію, що і я в цей момент, коли вона хоп, я так смик за цей, і вона хоп, і розслабляється зразу. Ну, типу, я їй даю знати, що я тебе бачу, я знаю твої наміри. І я її відволікаю, і вона розслабляється. А якщо ні, я, от вона йде, і я прям на неї так повертаю, ну, перед нею стою, прям наступаю на неї, типу, раз, вона так хоп-хоп відходить, опять йдемо, вона опять натягує поводок, я опять перед нею. І сьогодні так було, до речі, теж йшли нам така вузенька тропіночка, ми йдемо, ну, вже з пляжу виходимо, і там зарослі такі, вузенька тропінка. І до нас, в наш бік, йде якийсь хлопець і жінка. От, і вона така, я розумію, зараз буде гавкати. І я і сразу раз на неї, так хоп, ногою перед нею, вона стала. І опять йдемо, вона опять вперед, я так хоп, ногою опять, вона стала. І от я прям так кілька разів зробила, і вона розслабилась, і ми повз тих людей пройшли дуже спокійно, вона не намагалась на них гавкнути. От, а потім ще я помітила, що цей чоловік, якийсь, ну, дивний там хлопець, такий молодий хлопець якийсь, коротше, і він повернувся, вона пішла, а він повернувся і почав йти за мною. Ну, реально так, ну, наче туди йшов, да? А я виходжу, ну, він, видимо, подивився, що собака спокійна, і він такий повернувся, йде за мною. У мене так сумка через плече висить, телефон в руці, а ми ще в зарослях. Я так швидше, потім я зупинилась, повернулась і на нього дивлюсь. І він такий став, і типу щось закурив, а я на нього дивлюсь. Потім я повернулась, пішла, я вийшла, а він за мною вже не біжав. Ну, коротше, ну, я йому дала зрозуміти, що я його бачу. Він так тихенько йшов за мною. Фіг його знає, що в голові було. От, тому там буває таке. Ну і все, і ми вийшли, я там м'ячик її витрігнула. За м'ячиком, коли я забираю м'ячик, я говорю, все, вона вже все, не пригає, не гавкає, нічого, все, домой. І ми йдемо. В общем, мені подобається, як ми з нею ладимо. Ну, прям так налаштовується дуже класний тандем. Так що я думаю, що може сьогодні дійсно там заночуємо. Я їй просто покажу, ну, ще раз, де їй не можна лежати, бо є певні місця, де ну, їй не треба лежати. Там є багато місць, де вона може лежати, а є кілька місць, де їй не треба лежати. І от я, якщо вона це зрозуміє, а я думаю, вона зрозуміє,
то взагалі буде замечательно. Ну, шерсть, пісок, то таке. Тут пилосос включила, воно головне, щоб вона от меблі і шпалери не терлася об них. Оце основне. От. Ну і Артем вже бачить, що вона слухається, і він так, ну, розслаблений, каже, а що, а де ночувати? Я говорю, ну ми з Кеті, може, і залишимось. Так ти її візьмі, каже, її лежачок, може. Я говорю, там вона її зробила, є, вона в тому нормально спить. Ну, якщо ще буде лежачок, то ти тягнуть, а потім вона вдруг, ми зрозуміємо, що не вийде там заснути, тягнути це все назад. Нормально, там в тій штуці я її закручу хорошо і буде там вона спадки хорошо. Все, я на цьому, мабуть, влог закінчу цей і почну наступний, тому що дуже довгий, здається, буде. Так що зустрінемось завтра з вами вже подивитися, як ми переночували з Катюхою у нас.